Доброго дня, шановні телеглядачі. Починаючи читати Євангеліє від Матфея, ми відразу стикаємося з тим, що євангеліст, автор святого тексту, приводить родовід Ісуса Христа, сина Давидового. Для автора цього тексту, а також для аудиторії, якому вона була адресована, розпочинати саме з родоводу було б принципово важливо. Оскільки, по-перше, євангеліст Матфій доказував про те, що саме цей Ісус, про якого він пише своє Євангеліє, є Христос, тобто Месія, тобто Спаситель іудейського народу і всього людства. А по-друге, те, що говорив Старий Заповіт, до чого він готував старозаповітний іудейський народ, саме це все справдилося знову ж таки на цьому хресті. Питань виникає дуже багато, коли ми починаємо читати цей перелік імен. По-перше, євангеліст Матфій розпочинає сам родовід із імені святого праотця Авраама. Тобто він починає навіть не із перших людей, тобто Адама, його нащадків або, наприклад, Ноя. Він розпочинає з Авраама як людини, з якою саме і був заключений старий заповіт, тобто договір Бога, і нащадками якого є весь старозаповітний іудейський народ. Далі можна помітити про те, що євангеліст Матфій усе дерево родоводу розподіляє на 7 і на 14 частин. Він навіть у 17-му вірші так і напише: «Всіх поколінь від Авраама аж до Давида 14 поколінь, а від Давида аж до Вавилонського переселення 14 поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа 14 поколінь». Ми маємо справу з таким літературним прийомом, який використовували у стародавньому світі, але не тільки в ньому, який використовує також і євангеліст Матфій. В певні числа вкладується певне значення. Наприклад, число 7 для старозаповітного іудея – це було число, яке означало певну повноту. Скажімо так, число 7 – це образ повноти. Коли він говорить про те, що поколінь 14, це значить те, що це повнота у своєму чистому вигляді. У Старому Заповіті говориться про те, що Месія повинен прийти, його всі очікують, приводяться певні ознаки приходу Месії. І однією з таких ознак говориться, коли прийде виповнення часу, слов'янською мовою – «исполнення времен». Тобто прихід у цей світ народження Богу людини Христа Месії сприймається авторами Старого Заповіту як виповнення часу, тобто певна така важлива, принципова віха буття загалом всього світу. Період до його народження – це одна епоха, а період від його народження і по наш з вами час – це зовсім інша епоха. Головна характеристика цієї епохи полягає не в культурному, технічному чи технологічній якійсь сфері буття людського суспільства, а полягає у різних відносинах між людиною і Богом. В Євангелії проводиться думка про те, що із народженням Христа у світі, у Христі Бог усиновлює увесь людський рід. Тобто відносини з Богом, вони набувають нового характеру, принципово нового. Людині відкриваються такі можливості вічного життя, які були йому відкриті у первоствореному своєму вигляді. Тобто те, що було можливо першій людині Адаму, от те набуває можливості з народження Христа Месії. І тому така числова символіка характерна для євангеліста Матфія. І саме цій числовій символіці він підпорядковує
історію родоводу Христа. Тобто можна сказати так, думка євангеліста Матфія звучить наступним образом. Це родовід Ісуса Месії, який приводить до виповнення часу, тобто до цієї принципової віхи буття людського суспільства і цього світу загалом. Ця думка, вона знайшла певну таку паралель, певне відображення також у літургічному житті церкви. Тому що напередодні свята Різдва Христового, яке за декілька тижнів богослужбові церковні тексти, вони якраз присвячені пам'яті тих людей, які були нащадками Христа. І пам'яті тих людей, які жили очікуванням приходу Христа Месії. Один тиждень перед Різдвом називається тижнем святих праотців, тобто там якраз і згадуються ті люди, які входили до предків Ісуса Христа. Ким вони були, як вони жили і чому вони стали предками Ісуса Христа. Окрім цього, сам родовід, євангеліст Матфій, розбиває на такі три важливі віхи. Перша – це від Авраама до Давида, далі від Давида до переселення у Вавилон і від вавилонського переселення до Христа. Оці три віхи також мають дуже важливе значення саме у перспективі розуміння головної ролі Месії, як то вбачав євангеліст Матфій і як вбачають оці церкви і інші євангелісти також. Оця епоха від Авраама до Давида, ми можемо сказати, що це епоха певного бродіння єврейського народу. Сам Авраам – це була та людина, яка жила в Урі Халдейському, у язичницькому крупному місті, яка була, можемо сказати, олігархом свого часу, але людиною благочестивою. Це перше, а по-друге, це була людина, яка довіряла тому Богу, в якого вона зберегла віру, хоча її оточували язичницькі народи. Господь в певний момент звертається до Авраама і говорить про те, що хоче вивести із цього звичного для нього місця кудись у якусь землю обітовану, тому що Авраам повинен стати родоначальником великого і дуже важливого народу. І цей чоловік, який не мав ні в чому нужди у своєму місті проживання, він довіряється Богові, забирає всю свою родину, всіх своїх слуг, усі свої стада і йде туди, куди йому указує Господь. І певний постійний рух чекає і всіх його нащадків, його сина, і його внуків, і так далі, і так далі. І його нащадки, вони справді розмножуються у великий народ. Але цей народ, він ніяк не має змоги, на відміну від свого праотця, мати таке добре, насиджене місце, в якому б вони проживали поколіннями і не мали ніяких проблем. Їх чекає єгипетський полон, потім 40-річне мандрування пустелею, але потім, тільки після цього, Господь їм дає можливість таке нарешті знайти той наділ землі, який, до речі, захоплений іншими народами, там проживають інші люди. Але саме цю землю Господь дає для того, щоб ізраїльський народ мав змогу вести уже більш-менш осідлий спосіб життя. Тобто ми можемо сказати, що епоха від Авраама до Давида – це епоха такого постійного пошуку, як і свого місця під сонцем, у сенсі певного місця проживання, так і певного пошуку і ходіння від справжнього богошанування до язичних оцих культів і релігій, які оточували в усі часи нащадків Авраама. Тобто це постійне ходіння. Епоха царя Давида і його сина Соломона – це епоха розквіту і культурного, і політичного,
і економічного, і релігійного життя іудейського народу. Але потім знову йде епоха згасання, тому що нащадки і уже навіть сини царя Соломона, вони починають впроваджувати серед свого народу шанування язичних божеств. І тому Господь поступово силу, як політичну, економічну, і культурну ізраїльського народу, починає її зводити на нівець. І далі наступає епоха Вавилонського полону. Тобто це епоха, коли старозавітний Ізраїль був завойований більш цивілізованим і в технологічному плані більш розвинутим вавилонським народом, вавилонською культурою. І найголовніші представники основних родів ізраїльських, усі кращі люди, були виведені у Вавилонський полон. З одного боку, Святе Письмо завжди розглядає Вавилонський полон як, з одного боку, історичний факт, тому що це насправді відбулося, це насправді частина історії реальної, реальних людей і реального народу, але з іншого боку, в релігійному сенсі, Вавилонський полон розглядають також як і певний результат оцієї релігійної нестабільності, тобто постійного ухилення народу від справжнього богошанування. І як результат отакий полон. Є знаменитий 136-й псалом, в якому якраз говориться про те, як скорбіли люди в свій час уведені в оцей у Вавилонський полон. І тлумачники Святого Письма, вони і говорять про те, що образ полону у Вавилоні, також як і в Єгипті, це такий певний образ гріховного людського життя. З одного боку, це не був полон, в якому люди постійно робили на важких роботах, помирали на них і так далі. Тобто вони жили в умовах доволі таки комфортних. Але оскільки вони проживали серед народу, який був більш розвинутий від них, який мав зовсім іншу релігію, то, звичайно, можливість звершувати богослужіння і звертатися до свого Бога, такої можливості у іудеїв просто не було. Їм було заборонено це робити на певний час. І тому певна скорбота по втраченій можливості молитви, жертви своєму Богу, вона була постійно присутня серед цих людей. І тому являється дуже такою гарною ілюстрацією до того, коли як людина прагне звернутися до Бога, але не може зробити це через в тому числі і свою особисту гріховність, в першу чергу. Через якісь зовнішні фактори, які не дають їй змоги це зробити. Душа людини страждає, вона це дуже добре відчуває, але звернутися до Бога заради того, щоб на душі стало спокійніше, вона не може. І тому цей образ полону використовує і євангеліст Матфій, і далі він, бачите, як говорить? Він говорить про те, що от покоління від Вавилонського переселення до Христа. Ось вам полон, але приходить епоха Христа, тобто нового часу, коли виповнився час, коли уже немає ніякого полону, коли у людини є можливість наситити свою душу постійним богоспілкуванням, коли людина має можливість переступити через себе, через свою особисту гріховність, коли людина може почати її виправляти, вона має змогу отримати від Бога сили для цього. А це дуже важливо, як у нашому особистому житті, так і в житті загалом людської спільноти. Оскільки таке дуже важливе духовне правило існує. В будь-якому народі його стан політичний, економічний, культурний, він завжди відображає внутрішній стан людини. Тобто, що в мене в душі? Звичайно, цей стан відображає в першу чергу найближче оточення людини. Моя сім'я,
стан моєї сім'ї, він завжди прямо зв'язаний із станом моїм внутрішнім, моєї душі. Чи я кривлю душею, чи я лукавлю, чи я обманюю, чи я ображаю, чи навпаки я веду себе чесно. І тоді стан і атмосфера моєї сім'ї, а також мого народу, вона буде зовсім іншою. Євангелія від Матфея, яке починається розповіддю про родовід Христа Спасителя, воно доносить до нас думку про те, що людські проблеми і людські історії всіх тих персон, які описані у родоводі Христа, вони разом з нами мають одне й те ж саме коріння. Ці люди жили багато століть тому назад, але в їхньому житті виникали ті ж самі проблеми, що і у нас із вами. І євангеліст акцентує увагу на те, що як вирішували ці проблеми люди того часу, які потім стали навіть предками народженого Бога у цьому світі, так і для нас із вами дуже корисно знати, як потрібно вирішувати ті ж самі проблеми заради того, щоб не нашкодити самим собі